місяць залишаються голосом української армії в Криму. Окупанти в Криму захопили більшість українських військових частин. Я поговорю з місцевим населенням, ви провоцируєте їх. озброєні люди у супроводі міліціянтів. З автоматами. Викрали на 3 години. Десантувалося 150 до зубів озброєних людей. Відкриють вогонь на ураження. Через 12 років це звучить просто і, на жаль, дуже звично. Росія окупувала Крим. Втім, за цією фразою складна, заздалегідь підготовлена операція, не лише військова. У цьому випуску розглянемо 2014 рік як алгоритм окупації, як Москва крок за кроком захоплювала Крим. Офіційна російська пропаганда говорить про раптове так зване волевиявлення кримчан, яке нібито стало реакцією на державний переворот у Києві. Втім, росіяни самі викарбували доказ протилежного на медалі Міністерства оборони РФ за возвращення Крима. На ній дати операції – 20 лютого, 18 березня 2014 року. Поглянемо на 20 лютого 2014. Янукович ще в Києві. Угоду з опозицією про врегулювання політичної кризи підпишуть лише наступного дня. А сам Янукович втікатиме аж вночі на 23 лютого. Тобто Москва почала військову операцію до будь-яких змін влади в Україні. Намір захопити Крим не залежав від політичної кризи в Києві. Саме 20 лютого, як початок тимчасової окупації, згодом закріпить і український закон. Росія роками будувала передумови до захоплення Криму. Російський флот, партії та організації, медіа і навіть російські спецслужби органічно перебирали контроль в Криму на себе. Більше про причини та передумови. Чому 20 лютого 2014-го план по захопленню Криму перейшов з паперу в реальність, дивіться у першому випуску «Хронік окупації». Нині ж говоримо про перший рік. 26 лютого під будівлею кримського парламенту в Ахмедджіті збираються тисячі Кремля разом з проукраїнськими активістами. Вони виходять, щоб не допустити зміни влади в Криму та ухвалення проросійських рішень. Протягом дня саме ця присутність зриває спробу провести сесію парламенту і проштовхнути ідею виходу Криму зі складу України. Увечері здається, що сценарій захоплення зламано. Депутати не голосують, а люди розходяться по домівках. Крим победив! Але вже вночі стає зрозуміло. Це було лише затища перед наступним кроком агресії. Ніч із 26 на 27 лютого. Озброєні люди без розпізнавальних знаків захоплюють будівлі Верховної Ради Криму і Ради міністрів у Ахмедджіті. Пізніше стане відомо – це підрозділи російського ГРУ та десантники. Урядові будівлі очеплені. На дахах – снайпери. Уздовж периметру – кулеметні точки. Військові і всередині парламенту. Саме під наглядом озброєних зелених чоловічків засідає кримський парламент. Депутатів змушують проголосувати за відставку законного уряду, за призначення прем'єром Сергія Аксьонова, лідера партії, яка на останніх виборах у 2012 році мала близько 4% голосів, за проведення так званого референдуму. Окупаційний уряд очолює саме той Аксьонов, що напередодні на площі кричав таке. У нас нет сепаратистских лозунгов сегодня, успокойтесь, пожалуйста, все нормально. То есть, сегодня Крым, сегодня это автономная республика Крым, она в составе Украины находится. Водночас підрозділи Чорноморського флоту РФ блокують аеропорти Бельбек і Сімферополь, паромну переправу в Керчі, вузли зв'язку, українські військові частини і прикордонні підрозділи. Це перший крок алгоритму – силовий контроль над територією та політичним центром.
6 березня встановлена Росією кримська де-факто влада оголосила дату референдуму – 16 березня 2014 року. Та чи справді це можна назвати референдумом? По-перше, це суперечило Конституції України. Ба більше, уявіть референдум, оголошений лише за 10 днів до його проведення. Без належної кампанії, з дозволом говорити лише одному голосу. Незалежних міжнародних спостерігачів заборонили пускати до Криму. Питання в бюлетенях були маніпулятивними. Процес голосування порушував усі демократичні стандарти. Українських спостерігачів до процесу не допустили, а виборчі списки залишилися невідомими. Справжню кількість тих, хто прийшов голосувати, ми, певно, ніколи не дізнаємось. Та це не найважливіше. Головне, що так званий референдум пройшов у інформаційній ізоляції. 11 березня під контролем російських сил так званий Верховний Совет Криму та Рада Севастополя ухвалюють Декларацію про незалежність. Цей документ мав лише одну функцію – створити псевдоправову рамку, необхідну для проведення референдуму. Референдум 16 березня 2014-го – це інструмент захоплення Криму. Росіяни свідомо побудували його не як акт волевиявлення, а саме примусу. Остаточну дату призначили лише за 10 днів до голосування. Усі ключові органи влади, телецентри, під'їзди до міст та виборчі дільниці були під контролем російських військ та так званої самооборони. Представників ОБСЄ не допустили до Криму. Росія агітує за себе. Альтернативної кампанії немає. Позиція України та Меджлісу відрізана від ефірів. Українські канали вимкнені. В бюлетені два варіанти, і обидва вели до зміни статусу Криму. Варіанту залишити все як є не було. Це не було голосування. Лише частина операції, яка мала показати світові, Крим сам так вирішив. 18 березня у Кремлі підписують договір про прийняття Криму до складу Російської Федерації. 21 березня ухвалюють Федеральний конституційний закон. Він запускає всю інституційну архітектуру окупації. Суди, прокуратура, силові структури, рубль, націоналізацію майна. Поглинання Криму починається через контроль над інституціями. Окупанти створюють Верховний суд Республіки Крим, арбітражний суд, районні суди. Формально цей закон передбачав перехідний період. Фактично ж, суди відразу почали працювати за російським законодавством. Росія створює вікно можливостей для українських суддів залишитися на посаді, але лише у разі прийняття російського громадянства і відмови від присяги Україні. Абсолютна більшість суддів погоджується. І це рятує окупаційну адміністрацію від кадрового голоду. А Росія використовує суддів-зрадників, аби швидко запустити репресивну машину. Від справи 26 лютого до справ проти Меджлісу, журналістів, активістів. Перехід на російську юрисдикцію відбувся настільки швидко, що перевели навіть ті справи, які ще слухалися українськими судами. Після встановлення військового контролю Москва потребувала людей, які забезпечать законність нової системи. Одним із перших її символів стає Наталія Поклонська, призначена Кремлем прокурором Криму. Я прокурор, и поэтому никаких няш, мяш и тому подобное я не допущу. Вона швидко стає публічним обличчям репресій, підписує попередження Меджлісу, ініціює справи проти активістів, легалізує переслідування інакодумців як екстремістів і терористів. Триває і процес масового перепідпорядкування українських силових структур Росії. Управління СБУ в Криму
фактично інтегрують у ФСБ разом з архівами, базами даних і оперативними напрацюваннями. Російська система отримує цінну інформацію: списки активістів, агентурні справи, дані про громадські організації. Усе це стає інструментом для точкових репресій. Кримським силовикам окупаційна влада обіцяє збереження посад і повний імунітет від будь-яких переслідувань за події в Києві. Значна частина міліції та Беркуту переходить на бік РФ, а разом із ними і інші силові відомства. За оцінками української прокуратури, на бік Росії перейшли близько 8 тисяч військових і працівників правоохоронних органів. Озброєні ланцюгами та кийками представники так званої самооборони Криму розтрощили ворота і вдерлися всередину. Окрема ланка – так звана самооборона Криму. Саме ці дружинники викрадають активістів, блокують журналістів, розганяють мітинги. 11 червня окупаційний парламент ухвалює закон про народне ополчення Народну дружину Республіки Крим. Заднім числом цим людям дають офіційний статус, право затримувати, перевіряти документи і застосовувати силу. Фінансують їх з бюджету. Тобто йдеться не про спонтанних активістів, а про частину державної машини РФ. Важливо пам'ятати, кадрові рішення першого року окупації заклали основу довгострокової політики Москви щодо Криму, наслідки якої стали очевидними уже в наступні роки. У 2021 році російська влада заявила, понад 80% прокурорів районів і міст окупованого Криму замінили. Замість місцевих зрадників посади отримали прокурори з Росії. Перетворивши Крим на простір зовнішнього управління, де лояльність важливіша за досвід, а рішення ухвалюють поза межами півострова. Прапори Криму та Росії майорять поруч на кожній дільниці. Окупувавши Крим, Росія взялася створювати ілюзію демократичних процесів. У вересні 2014-го на території окупованого Криму влаштовують свої перші вибори до окупаційного Госсовета Республіки Крим та місцевих совєтів. Для Москви було важливо легітимізувати нову владну архітектуру через формальне голосування. Але за змістом ці вибори не мали нічого спільного з політичним процесом. Ці та всі наступні вибори на території окупованого Криму для України та більшості держав світу є незаконними. ОБСЄ офіційно заявила, що не може брати участь у спостереженні, бо Росія не має права проводити вибори на території України. Спершу, щоб взяти участь у виборах, потрібно було мати російський паспорт. Втім, пізніше окупанти передумали. Дозволили голосувати і за українськими, і навіть за радянськими паспортами. Активісти фіксували і випадки повторних голосувань. Робили все це, аби збільшити видимість явки. Адже значна частина проукраїнського населення, більшість Кремля, активісти, журналісти бойкотували псевдовибори. Результати були прогнозованими. Єдина Росія і підконтрольні Кремлю політичні проекти отримали абсолютну більшість у так званому парламенті. Вересень 2014-го став завершенням першого циклу поглинання Криму. Військовий контроль, референдум, інституційне оформлення, вибори. Щоб остаточно відірвати Крим від економічного простору України, Москва запускає швидку, майже шокову рублізацію. Спочатку оголошують перехідний період. Гривня і рубль мали ходити паралельно. Але вже 1 червня 2014-го окупанти встановлюють, що рубль стає єдиною валютою на територію Криму. Гривня зникає з обігу фактично на 4-й місяць окупації. У травні Національний банк України через повну втрату контролю над фінансовою системою півострова змушений зупинити роботу українських банків у Криму. Російський Центробанк майже синхронно закриває свої відділення. Банківська система на півострові фактично зупиняється. Сотні тисяч людей не можуть дістати свої гроші. Вони зависають у повітрі разом із питанням, а хто тепер за це відповідає? Росія швидко створює фонд захисту вкладників. Назва багатообіцяюча. Втім, умови менш оптимістичні. Розмір компенсацій був обмежений.
Від людей вимагали оригінали документів, які часто залишалися в недоступних відділеннях. А борги перед українськими банками безальтернативно перетворилися на борги перед російськими. Далі Росія заходилась красти українське майно. Назвали це націоналізацією. 30 квітня 2014-го Російський Госсовет Криму ухвалює постанови про управління власністю республіки. Вона відкриває двері для масового привласнення державного і приватного майна. Підприємства переписують спершу у власність республіки, а далі під управління російських структур. У перший рік окупації під контроль російської влади перейшли Чорноморнафтогаз, газові родовища на шельфі, Крименерго, електромережі і інфраструктура, виноробні Масандра, Магарач, Новий Світ, земля, виробництво, колекції вин, порти, залізниця, санаторії, логістика і земля, активи українських банків, включно з Приватбанком та Ощадбанком. У міжнародних судах ці дії кваліфікують як незаконну експропріацію. Окремі компанії та держава Україна подають позови, фіксуючи конкретні факти привласнення активів без компенсації. Росія швидко та системно формує нову економічну модель Криму – централізовану, контрольовану Москвою і повністю відрізану від України. Після окупації економіка Криму різко змінює напрямок. Санкції, зірваний туристичний сезон і розрив зв'язків із материковою Україною швидко роблять півострів фінансово залежним від Москви. За оцінками аналітиків, уже в 2014-му до 3/4 бюджету Криму формують російські дотації. Якщо порівнювати з регіонами Російської Федерації, це один з найвищих рівнів залежності. Пенсії та зарплати бюджетникам суттєво підвищують. Це пропаганда використовує як доказ покращення життя після окупації. Разом із підвищенням доходів зростають ціни, ускладнюється логістика, а обмеження в'їзду і санкції роблять ринок дорожчим і менш конкурентним. Отже, і купівельна спроможність у людей не підвищується. До крилатої фрази Медведєва в Криму залишається 2 роки. Просто денег нет. Вы держите здесь. Вам всего доброго, хорошего настроения и здоровья. До 1 вересня 2014-го всі школи Криму переходять на російську освітню систему. Українські підручники вилучили. Масово закриваються класи з українською мовою навчання. Підручники з історії переписують. Україна звідтіля або зникає, або вмонтовується в велику історію Росії. Євромайдан же описують як фашистський путч. Інформаційний простір змінюється ще стрімкіше. У березні 2014-го українські телеканали вимикають з трансляцій і швидко замінюють російськими державними та місцевими проросійськими каналами. Було відключено 5-й канал та 1+1, натомість увімкнено російські державні телеканали. Російські пропагандисти будували свої наративи в Криму. У Криму мир і порядок, в Україні – хаос. Росія захищає російськомовних. Референдум – це вільне волевиявлення. До кінця 2014-го медіа зобов'язують перереєструватися за російським законом. Абсолютна більшість незалежних видань цього зробити не можуть. Зокрема, кримськотатарський телеканал АТР. Далі на них чекають штрафи, переслідування, обшуки і, як наслідок, релокація з півострова. Окупанти формують інформаційний купол – простір, у якому альтернативної думки не існує. Та в російську картинку світу на півострові не вписувалось інакодумство, тож боротися з ним почали відразу. 3 березня 2014 року Рішат Аметов виходить на одиночний пікет проти окупації. Невідомі викрадають його посеред дня, в центрі міста. За 2 тижні тіло Аметова знаходять зі слідами тяжких катувань. Міжнародні місії кваліфікують це як насильницьке зникнення і позасудову страту.
жоден виконавець не покараний. Це був початок. Міф про безкровне захоплення Криму вщент руйнує і вбивство 2 українських військових у березні 2014-го – Сергій Кокурін і Станіслав Карачевський. Перші військові жертви війни Росії проти України. Далі репресії лише розгортались. У перші місяці окупації зазнали викрадень і катувань активісти Євромайдану Андрій Щекун та Анатолій Ковальський. Загалом правозахисники зафіксували десятки насильницьких зникнень. Доля багатьох людей невідома досі. 3 травня тисячі кримлян приїжджають зустріти Мустафу Джемілєва на адмінкордоні з Кримом. Люди прорвались крізь живий щит російських спецпризначенців, аби їхній лідер зміг виїхати до Криму. Втім, росіяни підігнали важку техніку, і Джемілєв до Криму не потрапив. Йому заборонили в'їзд на батьківщину. Мирна акція перетворюється на привід для нової кримінальної справи. Десятки учасників отримують штрафи і умовні терміни. Це колективне покарання за солідарність. У травні 2014-го ФСБ затримує Олега Сенцова і Олександра Кольченка. Вони активісти Євромайдану. Окупанти звинуватили чоловіків у терористичній діяльності, хоча у справі немає доказів реальних терактів. Свідчення з них вибивали під тортурами. За наклеп на інших обіцяли покращення умов. Згодом підсудних вивезли до Росії, що містить всі ознаки воєнного злочину. В результаті сфабрикованої справи Сенцов отримує вирок – 20 років, і Кольченко – 10 років. Такі терміни стають сигналом. Будь-який спротив буде каратися максимально жорстко. 2014 рік став для України тестом на швидкість і здатність діяти в умовах кризи. Держава одночасно переживала зміну влади, внутрішню турбулентність і втрату контролю над частиною території. Законодавство не було готове до окупації, тож реагувати довелося буквально в ручному режимі. За лічені тижні парламент ухвалює низку ключових законів, які визначають правовий режим Криму на роки вперед. У березні 2014 року Верховна Рада України вперше називає кримськотатарський народ корінним і визнає їхнє право на самовизначення в складі української держави. Держава сказала публічно: кримськотатарський народ – частина України, і його права мають бути захищені навіть після окупації. Ще за місяць ухвалюють закон про забезпечення прав і свобод громадян та правовий режим на тимчасово окупованій території України. Він чітко закріплює: Крим – це Україна, Росія – держава-окупант. Закон чітко фіксує, саме на РФ лежить відповідальність за порушення прав людини та функціонування окупованої території. Закон про внутрішньо переміщених осіб створює перший механізм захисту людей, які виїжджають з окупації. Закон про вільну економічну зону Крим мав нібито врегулювати економічні відносини з півостровом. Він стане об'єктом критики, зокрема через те, що фактично прирівнював жителів Криму до нерезидентів. Кабінет міністрів ухвалює низку рішень, спрямованих на мінімізацію наслідків окупації. Зокрема, Україна закриває кримські порти для міжнародного судноплавства та починає реорганізацію державних органів, які працювали на півострові. Їх фактично переводять у формат роботи в екзилі у Києві та Херсоні. Одночасно ухвалюють рішення щодо підтримки військових, допомоги внутрішньопереміщеним особам, а також регулювання роботи банків і державних установ, які втратили фізичний доступ до своїх підрозділів на півострові. Поки Росія намагається закріпитися в Криму, Україна починає юридичну боротьбу на міжнародному рівні. Подає перші міждержавні позови в Європейський суд з прав людини. Це фіксує факт окупації та масових порушень прав людини з перших днів захоплення півострова. Україна створює юридичний фундамент, на який спирається міжнародна політика невизнання окупації. І саме у цій справі через 10 років Росію визнають винною і покладуть на неї відповідальність за систематичні порушення прав людини.
Меджліс кримськотатарського народу з перших днів займає чітку позицію – невизнання окупації та бойкот референдуму. У своїх зверненнях Меджліс закликає ООН, ОБСЄ та Раду Європи захистити кримськотатарський народ як корінний народ, що не погодився з окупацією. А що ж світ? 27 березня Генеральна асамблея ООН ухвалює резолюцію, яка підтверджує територіальну цілісність України і визнає кримський квазіреферендум недійсним. Міжнародні партнери запроваджують санкції у кілька хвиль. Перший етап – це персональні санкції, заборона в'їзду та замороження активів для тих, хто організував і підтримав захоплення Криму. Другий – секторальні санкції. Під них потрапляють російські банки, оборонна промисловість та енергетика. Третій – спеціальні заходи щодо Криму. Заборона інвестицій, імпорту товарів, заборона заходу круїзних суден у кримські порти. Якщо скласти всі елементи разом, 2014 рік у Криму виглядає не як спонтанна весна, а як ретельно продуманий алгоритм від сили і пропаганди до законів, економіки та репресій. У 2015 році цей алгоритм переходить у наступну фазу – системну. Про те, як окупація стає новою нормою і що відбувається з Кримом далі – у наступному випуску «Хронік окупації» від Crimea Vox.